Це Калинівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Єланецької територіальної громади, що на Миколаївщині. Тут з 1 січня 2022 року школярі харчуються за новим меню. Сьогодні на сніданок – каша гречана, твердий варений буряк, хліб, гратен зебра зі сметанним соусом, чай без цукру та яблуко. Учням початкових класів, з якими ми спілкувалися, такі страви подобаються. Мені подобається гречана каша, що мені давали, і плюс буряк. Мені подобається нове меню, тому що там багато фруктів, овочів, які корисні для нашого здоров'я. Таке ж саме меню і для дітей старших класів. Учениця 8 класу Тетяна Деменко куштує десерт «Гратен». Звичайна назва – сирна запіканка з какао. Смачна. Меню кардинально змінилося. Але хотілося б, щоб додавали більше сахару і солі. Ще б хотілося, щоб їжа була на вибір. Тому що коли, наприклад, нам дають молоко, то деякі діти не п'ють молоко і просто сидять і нічого не п'ють. Та також нам убрали перше – це суп і борщ. Але я наїдаюся. Подобається нове меню і батькам. Тут діти харчуються безкоштовно. Донька Ольги Обреже навчається у 2 класі. Жінка говорить, харчування змінилось на краще. Перший день, коли вона прийшла зі школи, вона прийшла і говорить, мама, ти уявляєш, нам давали омлет. Тобто це таке вже нововведення, ноу-хау якесь таке було. Далі, тобто кожен день вона приходить, вона щось говорить, наприклад, вчора вона прийшла і каже, мама, нам давали таку обалденну кашу і отакий кусок м'яса. Тобто дитина задоволена, а я задоволена, тому що моя дитина наїдається. Кухарка закладу Світлана Устенко для дітей тут готує більше 30 років. Сьогодні вперше для школярів приготувала десерт гратен зебра зі сметанним соусом. Перший раз я готую, в інтернет хороше діло. В інтернеті все можна вивчитися. За словами Світлани Устенко, на приготування правильної їжі витрачає 4 години. Якщо не знає рецепт страви, дивиться відео в інтернеті. Каже, до всього можна звикнути, потрібен тільки час. У мене вся їжа йде через духовку, все. Іменно на другу страву, там риба, м'ясо, все через духовку, 10-15-20 хвилин, все йде через духовку. Так воно не це. Із-за того без духовки на цьому піщоблокі не можна. У нас 3 категорії дітей, і це в нас 3 категорії різні. Каша у них йде, наприклад, там 100 грам, в них 120, в других 150. І це по категоріях, оце по дітях. Контрольна порція обов'язково, щоб стояла, щоб було видно, скільки це повинно бути воно. Тарілочки лежать. Нове меню розробляли впродовж 4 місяців. Керувались 305-ю постановою, пунктом 9 Кабінету міністрів України від 24 березня 2021 року. Про затвердження норм та порядку організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку. У мене той заклад, який би могли б харчувати, що був і сніданок, і обід, і вечеря. Тобто діти знаходяться у нас у школі із 8-ї години до 15:00. Тобто їм якраз приємлюємо одноразове харчування. Звичайно, хотілося б, щоб меню це розробилося на рівні міністерства, щоб ми могли просто взяти це меню і вибрати те, яке потрібно для нашого навчального закладу. Тому що ось як у нас у школі, наприклад, у мене як у нас у школі, нема свого технолога, який би сів і розробляв, вирахував ті проценти, вирахував калорійність. За словами директорки закладу Галини Кукуци, всі діти харчуються безкоштовно. Їх у школі 74. Це дало більше можливостей, тому що діти, якщо в нас було до цього, тільки безкоштовно харчувалися пільгові категорії і початкові класи, яким оплачували теж депутатський корпус. А сьогодні всі діти в змозі харчуватися належно. Після розробки меню його узгоджують в Держпродспоживслужбі. За словами начальниці управління Лариси Бурденко, щоб повністю перейти на нові страви, деяким закладам бракує обладнання та умов. Тому цей процес поступовий. Меню узгоджується на сезони – зима, весна, літо, осінь. Якщо щось не відповідає, ми даємо коригування, ми даємо консультації, проводимо онлайн-наради, навчання для того, щоб наші всі заклади, незважаючи на те, яке мінімум устаткування, яка ціна,
повинні, ну, змогли забезпечити раціональним харчуванням своїх дітей. На жаль, для нас сьогодні дуже такими повільними темпами йде розробка мені саме трьохразового та двохразового. Оце є та проблема сьогодні і те, до чого ми повинні зараз йти. Дієтолог Роман Мазо говорить, діти повинні звикнути до їжі без додавання цукру та солі. Ребенку сложно объяснить, що це полезно. Тобто, крім того, що це не завжди. Дитині складно пояснити, що це корисно, тобто, крім того, що це не завжди естетично, що дуже важливо. Їжа ще й втратила не в смаку, а в запаху, втратила у вигляді те, що може бути представлена як суперкорисною їжею, ще має бути поданою відповідним чином. І ось у цих реаліях ми живемо. Я думаю, що шляху назад немає. Він буде довгим, складним, тернистим, але ми його пройдемо з успіхом, і наші діти будуть їсти набагато здоровішу їжу. 90% шкіл на сьогодні Миколаївщини вже працює от саме за новим меню. У всіх інших вони працюють за новими рецептами, але меню ще знаходиться на затвердженні, адже меню повинно бути затверджено в Держпродспоживслужбі. Виходить, 10%, це близько 40 закладів, ще знаходяться в стадії затвердження цього меню. Нагадаємо, з 1 січня 2022 року всі заклади загальної середньої освіти мають перейти на оновлене шкільне меню, впровадження якого почалось з 1 вересня 2021 року. Контролюватиме впровадження нових норм управління Держпродспоживслужби. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.